на тему «Громадянська блокада Криму. Як це буде?». Наші шановні спікери – це Мустафа Джемілєв, лідер кримсько-татарського народу, Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу і президент Всесвітнього конгресу кримських татар, а також Ленур Іслямов, віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар. Шановні спікери, вам слово. Доброго дня. По-перше, хочу вас подякувати за те, що ви виявили інтерес до заявленої нами теми. Ми спробуємо коротко зробити такий вступ і будемо очікувати на ваші запитання. В першу чергу хотів би сказати про те, що з моменту того, як Крим був окупований Російською Федерацією, в законодавстві України з'явилися два закони, якими регулюються основні питання, пов'язані з тимчасово окупованим Кримом. Це перший закон про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. І в цьому законі йдеться мова про те, що основою гуманітарної, соціальної та економічної політики держави України стосовно населення тимчасово окупованої території України є захист і повноцінна реалізація національно-культурних, соціальних та політичних прав громадян України, в тому числі корінних народів та національних меншин. При цьому в статті 1, яка називається «Правовий статус тимчасово окупованої території України», зазначається, що, я цитую, «Тимчасово окупована територія України є невід'ємною частиною території України, на яку поширюється дія Конституції та законів України». Ми всі розумні люди, і ми виходимо з того, що в умовах тимчасової окупації Криму дія Конституції та законів України поширюється настільки, наскільки українська держава спроможна або самостійно, або спільно з міжнародними партнерами, інституціями знаходити впливові на окупантів важелі тиску. За більш ніж 1,5 роки окупації Криму на півострові з метою вивчення ситуації з положенням кримсько-татарського народу, з правами людини в Автономній Республіці Крим спромоглися побувати лише комісар Ради Європи з питань прав людини пан Нілс Мужнієкс, а потім ще неофіційна турецька делегація, у складі якої були впливові експерти та досвідчені колишні дипломати. За результатами обох моніторингів були складені звіти, які є у широкому доступі. Можу лише зазначити про те, що обидва звіти, особливо другий, турецької неофіційної делегації, зазнали дуже такої жорсткої критики з боку Російської Федерації. Ми, як кримські татари, як Меджліс кримсько-татарського народу, дуже вдячні за ці моніторинги, які дійсно були здійснені метою дуже складних, таких дипломатичних інших зусиль. Ми розуміємося, що більше Російська Федерація нікого не буде допускати на окуповану нею територію Криму. І тому в нас ще більше актуалізується питання, а що робимо ми? Ми, тобто українська держава, задля того, щоб змусити окупантів на той час, який вони будуть перебувати в Криму, щоб вони дотримувалися прав громадян України, які живуть в Криму. Тим більше я вам говорив про закон про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Ми взяли на себе ще в цьому законі ті зобов'язання, які, до речі, набагато присутні і в іншому чинному законодавстві України.
На великий жаль, і я тут не хочу дуже багато говорити, всі там відомі факти. Ми, українська держава, не знаходячи жодних інструментів впливу на окупантів, одночасно максимально задіяли другий закон, який дає преференції українському бізнесу в частині взаємозв'язків з окупованою територією України. Це йде мова про закон про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України. Я приведу лише ті дані, які вони офіційні, які буквально днями були наведені, якщо я не помиляюся, Центром журналістських розслідувань. За тиждень, от останній тиждень, з материка до Криму було ввезено 5777 тонн продовольства. Тут є по категоріях, це ви можете, просто додам ще одну цифру. З початку 2015 року з материкової частини України в анексований Крим було поставлено товарів загальною вартістю 475 мільйонів доларів. Отже, я вже хочу закінчити. Отже, з одного боку, і ви це отримуєте інформацію, щоденно ми маємо факти дискримінації, тиску, затримань, обшуків, погромів щодо кримських татар, людей інших національностей. Ми маємо політичних в'язнів. Це заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз, кримсько-татарські активісти Алі Асанов, Мустафа Дегерменджі, українські патріоти Олег Сенцов, Олександр Кольченко. Ці люди, двоє останні вже засуджені, троє чекають Ахтем Чийгоз 29 січня в застінках ФСБ в Криму. По відношенню до всіх них здійснювалося і здійснюється, продовжується моральний, фізичний тиск, тортури. У нас продовжують пропадати люди, і знову ми двох знайшли вбитими. Отже, кожного дня в Криму є злочини проти людей, і в той же час український бізнес широкою дорогою, прямо цілим океаном здійснює постачання. Він торгується, український бізнес, на крові. Ми вважаємо, що це є неприйнятним ані для суспільної моралі, ані для держави України, яка, декларуючи зобов'язання захисту прав громадян України і не знаходячи шляхи для такого захисту, одночасно посилює окупантів, оскільки ці товари, вони спрямовані не лише на споживання людьми, які живуть в Криму, але в значній частині вони спрямовуються і на споживання окупаційними військами, гарнізонами. Вони використовуються в тій діяльності, яка кінцевою метою має укріплення військових в Криму і спрямована проти української держави. Що ми в цій частині пропонуємо? Ми вели достатньо широкі дискусії в своєму середовищі. Я маю на увазі серед активістів, які розміщені тут, на материковій частині України. Ми консультувалися багатьма людьми, які живуть в Криму. І сьогодні ми говоримо про те, що має бути стверджений нами конкретний план заходів, які би ставили своєю метою повне блокування постачання товарів і інших ресурсів до Кримського півострову. Ми, як кримські татари, хочемо, щоб до цієї нашої роботи, до цієї нашої акції приєдналися всі українські патріоти, які
також виходять з такої думки, що під час тоді, коли здійснюється агресія і війна з боку Росії проти України, ми не можемо далі погоджуватися з такою формою взаємодії, власне, з Російською Федерацією, оскільки зрозуміло, що окупаційна влада, яка нею створена в Криму, то є продовження кремлівської влади. Хай і тимчасово, але це є окупаційна кремлівська влада. Ми сьогодні оголошуємо про те, що найближчим часом ми відкриємо дату початку акції, тобто дату безпосередньо блокування адміністративного кордону. Цією прес-конференцією ми запрошуємо до спільної нашої роботи окремих народних депутатів, просто народних депутатів. Давайте я зараз не буду називати прізвища, але серед народних депутатів України є люди, які безпосередньо пов'язані з Кримом. Вони вихідці з Криму. Є депутатське об'єднання «Крим», і там є достатньо депутатів, які представляють різні регіони, але в них також болить серце за Крим, як і в нас усіх. Ми запрошуємо лідерів громадських організацій, в тому числі і в першу чергу тих, які об'єднують вихідців з Криму. Ми закликаємо поважні експертні середовища. Я просто не називаю назви, бо когось забуду, а потім будуть якісь, знаєте, просто непорозуміння. Але я бачу деяких представників цих організацій експертних і тут, і ми їм за це вдячні. Ми думаємо, що буквально десь тижня-півтори, і ми вже маємо бути всі на кордоні, якщо не розв'яжеться ця ситуація іншим шляхом. Одночасно, я довго говорю, але я це маю зазначити одразу. Одночасно ми виходимо з того, що ніхто не може собі розуміти так, що наші дії несуть загрозу громадянам України, які живуть в тимчасово окупованому Криму. Ми пропонуємо, ми маємо деякі пропозиції. Можливо, нам ще допоможуть інші, ті, хто до нас приєднається і буде разом з нами. Ми маємо окремі пропозиції, які би за умови реалізації їх урядом України допомагали би людям, скажімо, відчувати набагато менший дискомфорт, якщо такі, скажімо, заходи не були б здійснені. Ну, скажімо, один з таких заходів – це створення таких хабів або таких оптово-рознічних торгівельних мереж на території Херсонської області, яка прилягає до Криму безпосередньо. Я ще раз звертаю вашу увагу, що ми не беремо це на себе. Ми хочемо уникнути будь-яких, знаєте, спекуляцій про те, що, мовляв, хтось хоче закрити одне постачання, відкрити якусь свою справу. Ми це пропонуємо зробити уряду, бо захист прав людей, громадян України, які вимушені жити в умовах окупації, це є в першу чергу, це зобов'язання самої держави. Отже, шановні журналісти, інші учасники, це те, що я хотів сказати, дуже довго, але, можливо, мої колеги, і в першу чергу наш лідер, пан Мустафа Джемілєв, щось додасть до цього. Прошу. Уважаемые журналисты, происходит что-то абсурдное. Крымский полуостров оккупирован, установлен жесточайший, хуже советского режима, террористический режим. Преследуется любое инакомыслие, особенно связанное с украинской символикой, упоминанием Украины. Особенно большой тиск на тех, кто не примиряется с оккупационным режимом, в первую очередь в отношении коренного народа. И в то же время Украина исправно снабжает эту оккупированную территорию и водой, и электричеством, и продуктами питания. Я скажу вам несколько цифр. Примерно 80% продуктов питания на Крымский полуостров поставляется с материковой части Украины. 85% электроэнергии тоже с материковой части Украины. Около 80% воды, особенно поливной воды, тоже с материковой части Украины. Если это как-то при Украине, при украинском управлении окупалось там развитием туризма, деловой активностью,
то сейчас ни того, ни другого нет. Все в основном обеспечивается за счет бюджета Российской Федерации, которая хочет держать там колониальную систему управления. И вот возникает вопрос, с какой стати материковая часть Украины должна обеспечивать жизнь оккупационному режиму? Доводы о том, что будто бы вот там наши граждане, и поэтому мы не можем оставлять их без электричества, без воды и продуктов питания, абсурдны. Потому что в соответствии со всеми международными нормами ответственность за правовое, материальное и социальное положение оккупированных территорий несет оккупант. Но не как та страна, чью территорию она оккупировала. Да, поставки продуктов, электроэнергии с материковой части будут обходиться Российской Федерации несколько раз дороже. Но с какой стати мы должны беспокоиться о состоянии казны оккупанта? Разве мы не заинтересованы в том, чтобы этот оккупант скорее истощился и прекратил свое международное хулиганское поведение? И второе. Очень люди ошибаются, когда думают, что будто бы, направляя отсюда продукты питания, они кормят наших там сограждан, соотечественников. Я вам авторитетно заявляю, более 80% этих продуктов перегружаются в другие автомашины и через Керченский пролив отправляются дальше в Российскую Федерацию, ибо там цены еще выше. Остальная часть идет в воинские подразделения, оккупантов, карательные отряды, отряды самообороны, которые давят наших соотечественников, наших сограждан. Но в этом заинтересованы кое-какие наши олигархи. Они очень хорошо, вот тут Рифат Чубаров назвал цифры потрясающие. Вы думаете, эти деньги попадают в казну? Ничего подобного. После дачи взяток и украинским пограничникам, и российским, там получается большая маржа, которая никак не попадает в украинскую казну. Она идет в карманы вот этих олигархов. И причем преступных групп тоже. В этом бизнесе заинтересованы и Аксенов, и другие, там те, которые керуют в оккупированной территории. Нельзя сказать, что наша власть совершенно равнодушна к этому. Мы на эту тему многократно разговаривали с президентом. Недавно был разговор у нас и в кабинете министров с Арсением Яценюком. Месяц с лишним тому назад там разработан проект мер, направленных на урегулирование ситуации на кордоне между Крымом и материковой частью Украины. Но, к сожалению, не реализовываются там принятые проекты решений. Видимо, какие-то силы очень заинтересованы, чтобы они не были реализованы. Так вот, задача этой акции состоит в том, чтобы обратить внимание общественности на то безобразие, которое творится на этой границе, и как-то урегулировать наши взаимоотношения с оккупационным режимом. Нельзя кормить бандитов, которые гнушаются, издеваются над нашими соотечественниками оккупированной территории. Мы выставим им свои условия. Но мы одновременно не хотели бы, конечно, чтобы наши действия противоречили, скажем, действиям нашего руководства. Поэтому мы максимально постараемся согласовать наши действия. Сегодня предполагается встреча с президентом. Мы детально обсудим наши шаги. Шановні друзі, ви знаєте, що 1-2 серпня в Анкарі відбувся Всесвітній конгрес кримськотатар. Це було наше друге скликання. І під час того конгресу була обрана виконавча рада конгресу. Ми вже провели одне з засідань десь тиждень тому в місті Констанці, Румунія, де живе найбільша наша діаспора після Туреччини. В Румунії проживає близько до 50 тисяч кримських татар, вихідців з Криму. І вони більш живуть в Добруджі, де Констанца. І однією з запланованих акцій найближчим часом вже Всесвітнім конгресом, виконавчою радою
буде ухвалений єдиний день кожного місяця, коли по всьому світові кримські татари з країни свого проживання будуть проводити такі акції протесту. Я не думаю, що ми, можливо, зараз встигнемо це от в цьому місяці зв'язати з днем, коли почнеться блокада, але те, що потім всі ці акції, які будуть по всьому світові спрямовані на деокупацію Крима, будуть проводитися одночасно. Ви це потім побачите. Думаю, вже буквально через місяць-півтори ми нарощуємо наш рух і наш тиск по всьому світові. Для нас найголовним є не лише, щоб кримські татари з діаспори по місцях свого проживання заактивізувалися настільки, наскільки ми будемо спроможними, але щоб вони заактивізували суспільства, в яких вони живуть, і головне, змусили свої уряди бути послідовними в консолідованій такій позиції проти агресора і на захист України. В деяких країнах ми вже давно цю роботу ведемо разом з українськими діаспорними організаціями. Один з віце-президентів Всесвітнього конгресу Ленур Ислямов, я передаю йому можливість що сказати. Добрый день, господа, журналисты, коллеги. Я уже 4-й месяц здесь, и вот 4-й месяц я слышу вот такие вот речи от украинцев. Они говорят, ну вот крымские татары, Крым аннексировали, жалко, ну что мы можем сделать, ну вот так получилось, мы пока слабы, Украина еще вот в таком состоянии. Это одна часть речей, которые украинцы для себя говорят. Это такой психоанализ этого всего дела. Другая речь говорит, ну что бы могли мы сделать? Ну в любом случае Крым это же другая территория. Уже украинцы, некоторые уже для себя готовы, уже они свыклись с мыслью потери Крыма. И это изо дня в день это все больше. Мало того, есть области в Украине, которым невыгодно вообще возвращение в Крым. Вы догадываетесь, какие-то области, не буду их называть сейчас вслух, они сейчас стали приграничными областями, и вы понимаете, исходящего из этого бизнес-процессы, которые вытекают. Мы кто вообще? Если мы государство, и если у общества есть спрос на свою государственность, Крым, господа, надо возвращать. Поэтому я рад тому, что я был одним из тех, кто принимал решение о блокаде, о том, что Украина как государство присоединяется к санкциям в лице лидеров крымско-татарского народа, к санкциям, общемировым санкциям в отношении Крыма. Я рад этому. Я считаю, что вот тот штаб, который Рифат ага сейчас озвучил, который будет проходить по тому адресу, это Седовцева 22, вы сказали, да, Рифат ага? Да, Седовцева 22. Я призываю всех патриотов, украинцев, неважно, это крымские татары, всех тех, кто болеет за государственность Украины, все, кто считает, что у Украины должна быть государственность, без Крыма государственности Украины не будет. Поэтому всем патриотам я призываю приходить на Седовцева 22, там будет штаб, мы будем готовить эту акцию совместно со всеми патриотами Украины. Спасибо большое. Шановні колеги, дякую вам за ваші промови. Переходимо до запитань. Будь ласка, піднімайте руку і представляйтесь. Reuters. Запитання таке, коли починається ця блокада акції і чи будуть якісь фізичні методи впливу? Тобто, чи будете ви плануєте блокувати дороги, переїзди на окуповану територію, чи це буде просто якийсь моральний політичний тиск? Дякую. Ми в значній мірі готові безпосередньо до блокади, принаймні технічне питання, питання забезпечення, там живлення на території, де немає комунікацій. Нами все це продумано. Зараз йде процес залучення наших партнерів. Ми справді хочемо, щоб це була всеукраїнська акція. Ми спроможні самі закрити дороги. Але тут пан Ленур сказав, можливо, він не є політиком, можливо, він сказав дуже жорстко, але це правда. Якщо є розуміння якщо є запитання на державність, то ми маємо всі повертати Крим. Ми думаємо, що ця дата буде оголошена буквально через тиждень. Ми плануємо блокування на початку 20-х чисел. Ми це говоримо не тільки для того, щоб, знаєте, яким чином, десь так дипломатично цю ситуацію доводити до суспільства.
Ми хочемо, щоб український бізнес, який сьогодні в тому числі заробляє на кримській біді, теж про це знав заздалегідь. І ми хотіли би уникнути будь-яких, знаєте, таких відвертих, відкритих протидій, коли з одного боку інтереси грошей, або людей, які хочуть далі заробляти гроші, а з іншого інтереси тих людей, які хочуть боронити державу, і для нас найголовніше захистити тих людей, які в Криму. Отже, на початку 20-х чисел ми будемо на кордоні адміністративному з Кримом. Наступне питання. Доброго дня, Марія, Євромайдан СОС. Скажіть, будь ласка, чи у зв'язку з цією блокадою є ризики підвищення, посилення репресій на території тимчасово окупованого Криму відносно кримських татар і інших активістів, які залишились на окупованому півострові? І чи прораховували ви їх, і яким чином можна їх нівелювати або якось з ними боротися? Дякую. Речь идет о территориальной целостности страны, об освобождении оккупированных территорий. Разумеется, без каких-либо рисков это не бывает. Где-то для того, чтобы освобождать Родину, проливают реки крови. Мы хотим бескровно решить эти вопросы. Мы не исключаем, что будут какие-то усиленный нажим, в первую очередь на активистов крымско-татарского национального движения. Но как раз-таки инициатива, требования, чтобы предпринимала Украина какие-то меры для освобождения своей территории, исходят именно те, которые больше всего подвергаются риску репрессий со стороны оккупационных властей. Я додам те, що, знаєте, я не буду говорити очевидні речі, те, що ви добре знаєте, але ми в такій ситуації, коли намагання в будь-якій мірі сподобатися насильнику, воно приводить до більшого насилля по відношенню до того, хто думає, що таким чином він уникне насилля. Це перше. Кримські-татари, на великий жаль, вони є сьогодні заручниками своєї позиції. І ми хотіли б, щоб це українське суспільство усвідомлювало, і щоб у цій акції у нас було повне розуміння. Вони є заручниками своєї позиції, яку вони масово, відверто, відкрито проявили в ті дні, коли ніхто інший не виходив на вулиці, дороги Криму. І з цього треба виходити. І друге, я думаю, що будуть намагання, я хотів би виключити, що такі намагання будуть на материковій Україні, але те, що в Криму вони будуть, в мене немає сумнівів. Намагання штучно знаходити якісь форми тиску вже на нас. Уявіть собі, я людина далека від бізнесу, але я собі так уявляю. Якщо є купа олігархів тут, і є їх партнери в окупованому Криму, це не може бути, що вони між собою не спілкуються. А особливо в таких формах взаємовідносин, які все ще вони існують, особливо в тій сірій зоні, коли чемоданами передаються туди гроші. Ви розумієте, що сьогодні відбувається? Аксьонов, Шеремет беруть ці гроші вживу, вони платять тим бандитським структурам, яким майже не платить сама окупаційна влада російська, ті самооборонні, і ті самооборонці йдуть і вбивають наших людей. Це українські гроші йдуть туди. І тому зрозуміло, що ці люди, ці бандити, кримські особливо, вони будуть шукати якісь шляхи тиску, в тому числі на нас, через тих людей, які там живуть в Криму. Дякую. Наступне запитання. Я хочу вам добавить. Что мы сделаем, мы узнаем, кто же здесь с нами. Вот это очень хороший будет момент. Мы узнаем, кто среди нас есть этой акции заодно. Вы поняли, о чем я говорю? То есть мы поднимемся и поймем, кто с нами. Наступне питання. Черноморская телерадиокомпания. У меня будет два вопроса ко всем участникам пресс-конференции. Первый вопрос – это, скажите, на основании какого закона, то есть законодательные нормы, которые позволят участникам вашей акции блокировать въезд фур на территорию Крыма, я так понимаю, это будет происходить. Потому что, если я правильно понимаю, силовой сценарий тоже там возможен.
Какие законы позволяют вам это делать, чтобы потом участники этой акции не оказались заложниками? А какие законы позволяют в аннексированный Крым грузить товар? Мне скажите, Закон пожалуйста. о СЭС Крым. Какой? Закон о А вот свободной мы против экономической этого зоне закона. Крым. Мы хотим, чтобы этот закон был отменен. Вы за этот закон? Я считаю, что этот закон должен быть отменен. Поэтому призыв еще к законодательным, к нашим. Каким образом, если вы помните, во время Великой Отечественной войны, даже те, кто сапоги мог чистить, его тоже расстреливали. А тут мы грузим товар, поставляем электричество. Есть некоторые автобусы, которых даже не досматривают, если вы этого не знаете. Это есть, и ваш шеф об этом знает. И это те люди, которые работают там олигархами и работают здесь олигархами. Мы оба знаем, о ком говорим. Здесь мы заодно встряхнем всю эту ситуацию, ту, которая и так очевидна для нас, для журналистов. Заодно поймем, как из этой ситуации будут выкручиваться все остальные, которые называют сейчас себя депутатами некоторыми, там, и великими мира сего сейчас в Україні. Я просто продовжую, я розумію, про що ви говорите. Повірте мені, ми пройшли всі етапи для того, щоб знайти порозуміння серед всіх, в тому числі тих, які свого часу виступали цими лобістами про створення вільної економічної зони Крим, які сьогодні його підтримують. В різних кабінетах були різні дискусії, і тут можна було б сказати про те, що чому б не спробувати відмінити цей закон в Верховній Раді, тим більше тут є 2 народних депутата. Але скажу так, що без актуалізації цієї сфери це просто неможливо. Неможливо, оскільки саме оці етапи попередні нам це продемонстрували. Це перше. По-друге, я особисто, як один з організаторів, буду спиратися на закон про забезпечення прав і свобод громадян і правовий режим на тимчасово окупованій території України. Одну з відповідних статей я вам прочитав. Україна зобов'язана забезпечувати права людей. І хай мені хтось докаже, що от такий формат, коли ми нічого ніяк не можемо, ніяким чином не можемо вплинути на окупанта, але його ми кормимо, це є забезпечення прав, тоді я перший піду з того адміністративного кордону. Це перше. По-друге, ми будемо спиратися на моральну підтримку не лише українського суспільства, але й міжнародної спільноти. Ви знаєте про ті постійні пресі висвітлювання порушень, які здійснюються з боку бізнесу окремих країн, скажімо, Румунії, Туреччини, Греції, Іспанії. Ну, заходять кораблі. За деякими ми майже там десь встраюємо такі погоні, щоб їх спіймати, там деякі скандали. Ми ніхто більше, ніж ми з паном Мустафою Джемілєвим маємо такі важкі розмови з нашими міжнародними партнерами, коли ми вказуємо, ми кидаємо ці списки кораблів, які заходять, які порушують. Ви знаєте, яке перше питання? А що робите ви, як своя власна держава? Це перше питання. Якщо вам докіряють, і ви маєте можливість це повернути проти мене, ви обов'язково це зробите. Отже, ми ж розуміємося, що є 3 фактори, які скоротимуть час повернення Криму. І один з цих факторів – це посилення міжнародних санкцій. І Україна, і слава Богу, ми всі працюємо над цим, щоб наші партнери саме такого напрямку і трималися. Так давайте їм допоможемо. От і все. Несколько слов о правовой стороне этого вопроса. Вот этот закон о свободной экономической зоне, чисто такой лоббистский закон. Когда он принимался, департамент по делам Крыма, специально, который отслеживает, был создан по нашей инициативе, обратился к президенту с просьбой ни в коем случае не позволять принять этого закона, этого абсурдного закона, потому что оккупированная территория не может быть свободной экономической зоной. Зона бандитская, правящая бандитами, оккупантами, и вдруг свободная экономическая зона. Но в этом были заинтересованы очень многие олигархи.
Они хотели торговать, они хотели зарабатывать. Но, к сожалению, случилось. И, кроме того, этот закон противоречит другим законам, которые процитировал сейчас Рифат Чубаров, а именно об обеспечении прав и свобод наших граждан на оккупированной территории. И самое главное, на что обратил ваше внимание, еще раз хочу обратить внимание ваше на то, что мы нарушаем санкции, наложенные на оккупанта. Мы, страна, которая должна была бы в первую очередь идти в авангарде вот этих санкций, грубо нарушаем эти санкции. И когда мы действительно, как говорим, турецким, греческим, говорим, что вы делаете, вы нарушаете санкции, почему вы поставляете, почему нарушаете наши территориальные воды и заходите в порты, они говорят, вы же сами торгуете. Вы только хотите сами только зарабатывать, а нам диктовать, чтобы мы туда не заходили. Наступне питання. Короткий вопрос. Скажите, пожалуйста, Крым Реалии. Скажите, пожалуйста, коснутся ли ваша акция рядовых граждан в части их пересечения границы? Ви знаєте, у нас є певний перелік питань, які будуть як вимоги учасників. Вони ще допрацьовуються. Я знаю, що вам їх роздали. Там деякі ще не удосконалення. Тому, якщо ви тримаєте в руках, то там ви побачите, там є прізвище Таїра Смідляєва, так, він дуже довго сидів, його відпустили зараз під підписку, і проти нього ще продовжується ці кримінальна справа. Це звільнення українських політв'язнів, це перший пункт. Це усунення перепон, перешкод щодо роботи українських і кримсько-татарських ЗМІ в Криму. Це допуск до Криму іноземних журналістів і міжнародних наглядачів за дотриманням прав людини. Це припинення будь-якого переслідування кримських татар і інших громадян України в Криму. Це зняття заборони на в'їзд в Крим. Ну, тут переліковане прізвище пана Мустафи, моє, а також Ісмета Юкселіс і Навера Кадирова. Це ті, яким було заборонено Російською Федерацією на нашу землю. Я хочу сказати, що 2 дні ми вже спілкуємося з керівництвом Державної міграційної служби. Я це мав сказати в вступному слові. Ви знаєте, є ще один нормативний акт, це вже не закон. Це постанова Кабінету міністрів України, яка називається «Про затвердження порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї». От на тлі того, як розширюється бізнес, прийняття цієї постанови – це просто диверсія. Просто воно пройшло мимо нас, ми не могли жодним чином на нього реагувати своєчасно. Буквально на другий день ми почали проводити безчисленні наради, засідання в міністерствах, відомствах. Це, якщо дуже коротко, я думаю, що багато з вас знає про цю постанову, це просто створили такі драконовські перешкоди для тих людей, перебування яких ми як держава там просто зацікавлені. Ну, скажімо, журналісти іноземні, які хочуть з території материкової України в'їхати до Криму. Експерти різних міжнародних інституцій. Це в кінці кінців наша діаспора кримсько-татарська, яка в'їжджає сотнями, тисячами, в'їжджала, особливо в дні таких пам'ятних дат, релігійних свят. Буквально через 2 тижні буде велике свято ісламське Курбан-Байрам. І сьогодні десятки наших громад, вони чекають вирішення питання, зв'язаного з дозволом. Що відбувається? Ми, українська держава, спрямувала всіх іноземців, які мають негайні справи в Криму, і особливо кримсько-татарську діаспору, через Москву, через московські авіакомпанії, через порушення українських законів щодо окупованої території. Но нібито зараз є доручений прем'єр-міністра, і ми до 11-го буквально вересня маємо знайти хоча б якісь тимчасові інструменти для того, щоб спростити цей порядок. Мова йде про те, що ви в'їжджаєте в Херсонську область, йдете до управління Міграційної служби України, вистоюєте черги, і якщо ви підпадаєте під критерії, які встановлені в цій постанові, ви можете отримати дозвіл, і цей дозвіл оформляється протягом 5 днів.
Так проще купити квиток до Москви і незаконно в'їхати до Сімферополя. Я мав дуже такі дикі случаї. Родина в'їжджає до Криму, вона має маму, це кримсько-татарська дружина, вони громадяни Туреччини, а її чоловік, він нікого там не має. Тобто в нього там немає родичів. Її допускають, бо це її мама, а його не допускають, бо по українським законам теща то не є родич. Ну, я розбирався сам з цією ситуацією. Ну, кому ми це зробили? Або одним із причин вашого негайного в'їзду дозволу може бути повідомлення про поховання найближчих родичів. Ну, це люди, які виписували, вони просто нічого не знають, в тому числі ісламські традиції. Просто ви не встигнете за 5 днів оформити допуск, і ніхто не буде чекати, щоб ви встигли на поховання. Вообще-то, конечно, любой человек может проехать кордон, только надо заплатить взятку. Так что вот это вот коррупционный вот этот вот закон, для того, чтобы взимать у людей взятки. По поводу, теперь я еще хотел бы отметить, поставок продуктов питания на оккупированный Крым. Вот в проекте решения Кабинета министров там предусмотрена такая статья. Создание хабов на границе с Крымом. То есть торговых точек, рынков, куда могут приезжать граждане, наши граждане, разумеется, только с украинскими паспортами, с оккупированной территории, загружаться продуктами и уезжать обратно в оккупированную территорию. Но никак, конечно, не фурами. Поэтому здесь у нас предусмотрены меры по обеспечению материального обеспечения наших сограждан в Криму. Шановні колеги, наступне запитання. Ще 3 питання від Крим Реалії, Радіо Свобода. Перше питання до Мустафи Джемілєва. Скажіть, будь ласка, чи обговорювали ви ці питання, про які ми сьогодні говоримо, із президентом? Напевно, обговорювали. І які були його аргументи? Чи просто у нього руки не доходять до кримських питань? Друге питання до пана Чубарова. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, акція, яку ви анонсували сьогодні, може позначитися на єдності кримсько-татарського руху в Криму під окупаційною владою? Адже не секрет, що окупаційна влада намагається всіляко розколоти. І третий вопрос господину Ислямову. Скажите, пожалуйста, чем вы лично рискуете, принимая участие в этой акции? Все, кто интересуется, знают о том, что у вас достаточно большие бизнес-интересы в России. Я уже говорил о том, что у нас были разговоры на эту тему и с президентом, и с премьер-министром. И у премьер-министра, и президента, в общем-то, есть понимание того, что это ненормально и что нужно предпринимать какие-то меры. Когда я президенту говорил о том, что необходимо отменять закон о так называемой свободной экономической зоне, президент четко сказал: я согласен. Но добивайтесь, я не могу диктовать парламенту для того, чтобы его отменили. А то, что он не соответствует интересам украинского государства, для него это было понятно. То же самое говорил и премьер-министр, что с этим безобразием надо кончать. И Кабинет министров, как я уже говорил, разработал проект решения, но он почему-то не реализовывается. Я думаю, главная причина здесь в том, что очень многие влиятельные круги не заинтересованы в принятии эффективных мер по защите территориальной целостности нашей страны. Для них на первом плане интересы что-то заработать. Знаєте, найголовна мета зараз окупаційної влади от такій громадянській сфері в Криму – це розчавити, розплющити кримських татар. Як єдиний такий організм, вони це роблять уже протягом 1,5 року. Я не можу говорити, не хочу говорити про те, що їм не вдалося жодну людину для себе звідти від нас відірвати і до себе приєднати. Є такі люди. І слава Всевишньому, що їх не так багато, як хотіли б окупанти. І зрозуміло, що ці люди будуть зараз стимульовані на те, щоб завіріщати на весь світ і говорити про те, що наші акції спрямовані проти
людей, проти прав, проти кримських татар, теж в тому числі. Я не буду повторювати те, що говорив пан Мустафа Джемілєв. Ми дійсно от з оголошенням початку підготовки акції і даємо люфт, в тому числі урядові, щоб були створені умови, щоб кожна чесна людина, яка живе в Криму, яка не є зрадником, могла б спокійно проїхати до Херсонської області і забезпечити себе по тих цінах, які є на території материкової України, себе продуктами, іншими товарами, в тих обсягах, в тому асортименті, яка їм буде дозволяти гідно себе відчувати. Ті зрадники, прямі колаборанти, вони хай їдуть туди до Краснодарського краю, до Ростова. Це вже їхні проблеми. Особливо для нас важливо те, щоб не було постачання ресурсів, які укріплюють військову присутність. Ми ж ще сьогодні не говорили про електроенергію, але думаю, що ми маємо про неї теж говорити. Ми підійдемо до цієї теми пізніше, можливо, через місяць-півтори. Але підійдемо обов'язково. На блокуванні кримські татари як спільнота, вони не розколюються ані на 2, ані на 3 таких частини не розколюються, бо люди просто живуть надіями на скоріше звільнення від того режиму. І вони дуже добре будуть розумітися, навіщо це робиться. Вопрос был по поводу того, что мой бизнес в России, что с ним будет и чем я рискую. Всем. Вот все, что у меня есть, я все поставил на карту, другого варианта нет. Бизнес, Анвар, ты знаешь, бизнес это все-таки голова, да, это мозг, все такое прочее, расчет. А Крым это сердце. Поэтому принять решение головой по поводу сердца невозможно. Поэтому или мы, находясь в Крыму, попытались бы сейчас, сохранив мой бизнес и влиять на Украину, на то, чтобы Украина вернула Крым, это невозможно. Я бы втянулся бы опять туда и в эту историю, и мы обратно бы не смогли бы. Ни здесь ничего не получили, ни там ничего не получили. Крым надо возвращать. И поэтому такие люди, как я, и такие люди, как мне подобные, должны быть здесь, для того, чтобы мы здесь все укрепились и могли в том числе и распушировать уснувшую украинскую власть, которая должна вернуть Крым. Поэтому я рискую всем, Анвар. Стосовно постачания энергии на территорию Крыма. Здесь есть, конечно, кое-какие проблемы. Но доводы такие. Мы вынуждены поставлять электроэнергию в Крым, потому что на востоке Россия поставляет там некоторые районы Донецкой и Луганской областей. А мы, значит, в ответном порядке в Крым. Но тут возникает вопрос, мы воюем или торгуем? И в каких тогда параметрах, какие должны быть наши взаимоотношения? И вот был подписан договор, кстати говоря, преступный договор, где, кстати говоря, Крым обозначается как 24-й федеральный регион Российской Федерации. И это наш чиновник подписывает вот такой документ. За это надо было привлекать к уголовной ответственности. Он продолжает находиться на своей должности. Так почему, спрашивается, жители, патриоты, которые остаются верны своей стране, жители Крыма, говорят, прекращайте поставки электроэнергии, мы готовы терпеть. А почему на Востоке не должны терпеть, коль скоро у нас такие сложные отношения с нашим соседом, до урегулирования этого вопроса, до обеспечения территориальной целостности нашей страны. Поэтому, я думаю, вопрос о поставках электроэнергии днями тоже будет поставлен в повестку дня. Колеги, останні 3 запитання і будемо завершувати. Прошу. Агентство «Укринформ», Курталиева Гульнара. Вопрос, наверное, к Мустафе Ага. Скажите, пожалуйста, сколько времени продержится свободная экономическая зона Крым украинских олигархов? Вообще, насколько быстро развалится экономика Крыма после того, как реально на границе с Крымом будет блокирование электроэнергии, воды, поступления воды, продуктов на территорию Крыма? Я уже как-то говорил в нескольких своих интервью, по сути дела, в Крыму уже этой экономики нет. Основной там сферой экономики был это туризм и бизнес. Сейчас нет туризма и нет бизнеса. Где-то около 4000 предпринимателей разорены, ограблены или, как они говорят, национализованы. И какой может быть туризм в регионе, где действуют санкции, где не летят самолеты, кроме, скажем, как в Россию не ходят поезда?
Сейчас, я не знаю, официальная статистика говорит, что будто бы в этом году было около 700 тысяч туристов, но это преимущественно бюджетники российские. Там на этом туризме Крым не зарабатывает, наоборот, из бюджета своего Россия оплачивает людям для того, чтобы, как они в советское время проводили отпуск в Крыму. Некоторых даже обязывают там, чиновников, чтобы они обязательно ехали в Крым. Поэтому какого-либо заработка, какого-то своего экономического обеспечения у Крыма не будет. Это не наши рассуждения, это подсчеты российских экономистов. Они говорят, что даже в таком депрессивном состоянии, чтобы держать Крым, потребуется бюджетное ассигнование Российской Федерации ежегодно от 3 до 6 миллиардов долларов. Я думаю, что, может быть, эта цифра сейчас несколько уменьшена, потому что сейчас они резко уменьшили пенсии и заработные платы. Кстати говоря, заработная плата сейчас даже несколько ниже, чем в Украине. А если с учетом цен на некоторые продукты питания, скажем, мясо, молоко, фрукты где-то 1,5-2 раза, иногда в 3 раза дороже. Поэтому самостоятельному существованию, экономическому существованию оккупированной территории нет никаких перспектив. Если Российская Федерация всерьез думает о своей экономике, то, конечно, она должна была бы... Но она вообще-то не должна была идти на такие бандитские шаги, но она, конечно, вынуждена будет освободить территорию. Чи є ще питання, колеги? Ольга Кузнецова, Аль-Раид. Уже частично вы ответили на тот вопрос, который я хотела задать, отвечая, что крымские татары согласны терпеть. Ну а проводились ли какие-то опросы о настроениях? Насколько серьезно это и не эмоциональное решение действительно терпеть все эти лишения ради возвращения Крыма? Насчет опросов. Да, один социологический опрос, какая-то канадская, по-моему, германские фирмы проводили социологический опрос по стационарному телефону на предмет того, считают ли они, скажем, переход Крыма под юрисдикцию России, то есть присоединение к России хорошим явлением, или они хотят остаться, хотели бы быть снова в составе Украины. По данным этих социологических служб, получается, где-то, по-моему, 82% считают, что все-таки очень хорошо при Путине, что в России. И когда мне просили прокомментировать вот такое, я говорю, вот эти исследователи или настолько тупые, или продажные. В настоящее время спрашивать по телефону, хочешь ли ты быть в составе России или хочешь в Украину, это надо сказать, чтобы сказать, я хочу обратно в состав Украины, это надо быть камикадзе. Потому что 100% все прослушивается. И зная это, ссылаться на такие так называемые социологические исследования просто невозможно. Но мы, конечно, поддерживаем очень тесные контакты, в первую очередь с своими соотечественниками. У нас 3 сети информационных, это АТР, свои системы корреспондентов, Крымское агентство новостей, своя система, у Меджлиса крымско-татарского народа своя, так сказать, сеть информации из всех точек Крыма. Подавляющее большинство, я, конечно, не скажу 100%, есть обыватели, для которых, скажем, безразлично, лишь бы там было тепло и сытно, но в основном думающие о будущем своего народа, своей страны, разумеется, они будут всецело нас поддерживать. Для нас ясно, что никаких перспектив для нашего народа, не только для крымско-татарского народа, для и всех жителей Крыма под российской юрисдикцией нет и не будет. Чи є ще питання, колеги, журналісти? Будь ласка, це буде вже останнім уточненням на сьогодні. Немножко, может, не по теме сегодняшнего брифинга. Как вы расцениваете намерение властей Крыма, что это циничное такое заигрывание с крымскими татарами, объявить в Крыму на Курбан-Байрам всекрымский выходной? Ну, дивіться тут, що відбувається.
коли у вас не одну людину, а багато людей хочуть зробити повністю підконтрольними, повністю маніпульованими, то здійснюються різного спрямування методи і заходи. Ну, ви всі знаєте російську традицію, російську історію. Одних саджають, інших вбивають, третіх купують, четвертим дають якусь цукерку. Але в деяких сферах ці цукерки, вони не в вигляді цукерки, а в вигляді, ну, в іншому розумінні в рішення мали бути би давно. Я вже говорив про те, що скоро буде Курбан-Байрам. У нас в ісламі є всього два великих свята – Ораза-Байрам і Курбан-Байрам. І вони дійсно відмічаються мусульманами в такий спосіб, масовий, загальний. І люди потребують того, щоб в цей момент вони мали на це можливість, в тому числі в вигляді вільного часу. В багатьох країнах, включаючи Україну, деякі релігійні свята великі, вони є державними, ну, якщо не святами, то вихідними днями, тобто пам'ятними такими днями, і в тому числі в Україні, я сказав. І ми раніше весь час просили, зверталися до того, щоб були внесені певні зміни до відповідного законодавства України. Все, я на цьому закінчив. А окупанці це дуже чітко, вони ж вивчають Україну, кримських татар, Крим і не лише Крим. Отже, вони зробили, щоб це один з додаткових важелів для того, щоб залучити симпатії кримських татар. Я, шановні журналісти, виходячи з того, що наш шановний ведучий сказав, що це було останнє питання, я дозволю собі заключне таке слово від імені нашого лідера, пана Мустафи, мого шановного товариша Ленура Ислямова. Наша акція спрямована на посилення України, а ніяким чином вона не спрямована для того, щоб нібито, якщо хтось так і захоче сказати, щоб внести якийсь дискомфорт, дисбаланс. Так, дискомфорт буде, але для певної категорії трудящихся, які постачають товари і заробляють на цьому гроші. Але ми і для них пропонуємо уряду знайти вихід в вигляді тих хабів і таке інше. Наш захід, він спрямований на більш поглиблення, прокидання громадянської такої, знаєте, спільного відчуття патріотичного кримських татар, росіян, українців. І найголовне, як на наше просто переконання, наш захід спрямований на те, щоб нам повністю відповідати тому алгоритму, який ми хочемо надавати світові, який вимагаємо від світу міжнародної спільноти. І ми тепер говоримо про те, що ви маєте робити більше, ніж ми спроможні в цій ситуації, як українська держава. Ми закриваємо ще одну дирку в нашій власній такій діяльності чи бездіяльності. Це укріплення України. Дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую вам. На цьому завершуємо і успіхів. Колеги, наш наступний прес-брифінг буде о 4-й годині. Тема «Діяльність Європейської культурної платформи в Україні. Досвід